Ми щиро дякуємо Олексій Вишневський, що не виконав дві прекрасних чудових пісні. І на сцену ми з великим задоволенням запрошуємо спеціалізовану школу-інтернат номер 5 імені Якова Батюка. І вашій увазі, власне, зараз пропонується студія барабанів, яка є при цьому прекрасному школі-інтернаті. І, звичайно, що зараз наші діти цієї школи покажуть гру на джембе. Такі барабани. І сьогодні вони нас ознайомлять саме з цими барабанами. Отже, гра на джембе від спеціалізованої школи-інтернат номер 5 імені Якова Батюка, студія барабанів. Керівник Хмельничук Сергій Ігорович. І виконують для вас композицію «Love Me Again». А можете поаплодировать? Конечно, можно.